Пане прем'єр-міністр, коли вашого міністра аграрної політики, він втік від нас, як заєць від пса. Ми що вам не люди? Ви що не хочете з нами навіть зустрітися, сказати слово? Скільки ви будете грабити нашу націю? Ви прийшли на трупах, і тепер що ви творяєте з народом? При Януковичу заводи працювали. Ви всі позупиняли? На кого ви працюєте? Скажіть нам, будь ласка, вийдіть, скажіть нам. Люди мають про роботу, люди мають сім'ї, люди хочуть жити в вільній Україні. Ви позасідали там за тими парканами своїми, за міліціонерами, і що ви вирішуєте? Смієтеся над нами? Лабутін вас годує, пане прем'єр-міністр. Скільки ви нам обіцяли, що ви його знімете? Майте совість хоч трошки. Ми прийшли також і будемо стояти. Він втік від Міністерства аграрної політики, звідси ви не тічати від нас. Сеня, пора вторую пулю в лоб пустить уже.